Безстроковий страйк. Студенти Буковинського державного фінансово-економічного університету не припиняють боротися проти приєднання до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Нині зі студентами зустрівся представник Міністерства освіти. Чим завершилися перемовини, розповість Олександр Докій. Ранок для студентів Буковинського державного фінансово-економічного університету почався із зустрічі з представником Міністерства освіти Олегом Шаровим. Молодь разом із викладачами намагалася переконати київського делегата піти на компроміс. То ви подумайте, може приїхати і міністру сказати, от знаєте, ну таке вийшло, давайте залишимо, прослідкуємо цілий рік, як вони будуть розвиватися. Може так? Ну а завтра ми... А завтра ми почнемо голодувати. Ви розумієте, що це таке? Ректора БДФУ Володимира Прядка обурило те, що нічого нікому не пояснили, а поставили перед фактом. Об'єднаємо. І саме головне ваша помилка, що ви з нами не пропрацювали це все. Ви не порахували, що ми люди, що ми маємо свою думку, що це живі люди. Ви ж не сказали нічого про це. У свою чергу, після аргументів викладачів і ректора, Олег Шаров пояснив рішення Міністерства освіти. Але кожне рішення має свою стратегічну перспективу. Стратегічна перспектива для Буковини, стратегічна перспектива для чернівців – це розвиток потужного, авторитетного в Європі, дійсно сильного і, можливо, навіть дуже сильного класичного університету. Така заява від представника Міністерства освіти обурила студентів, але на їхні аргументи ні викладачів, ні акції протесту, ні рішення влади про підтримку вишу не вплинули на позицію Олега Шарова. Ми уряд ухвалили таке рішення, міністерство його готувало, я особисто його візував, я не буду від цієї відповідальності відхрещуватись. І ухвалено відповідно урядове рішення, і я думаю, що воно повинно бути виконано. Після розмови з київським делегатом студенти залишилися невдоволеними, і доводи Олега Шарова не переконали страйкерів. Далі ми мали з ним провести конструктивний діалог, а так як він навіть ми йому задаємо питання, він навіть не хоче нас слухати. Дивіться, скільки студентів прийшли, батьки, викладачі, тобто наша думка повинна враховувати, я розумію, так? Підтримати студентів, котрі протестували проти об'єднання БДФУ з ЧНУ, прийшла і представниця краєвої влади Інга Маковецька, яка у свій час теж закінчувала цей навчальний заклад. Не треба робити ніколи нічого за плечима у людей, тому що час змінився і люди більше цього терпіти не будуть. І якщо ви не почуєте тисячі студентів, такі загострення серед молоді тої ж, яка починала це все, не потрібно нікому. Нам треба зберегти країну розумною, вченою, спокійною. А от на виступи Олега Шарова з Міністерства освіти реагували одностайно. На Соборній площі міста декілька тисяч студентів влаштували флешмоб. Під музику молодь вишукувалась у формі 5 літер БДФУ. Таким чином студенти хотіли звернути увагу громадськості до цього питання. За рішенням спільних зборів студентів страйк оголошено безстроково. Відповідно, я думаю, що страйк буде тривати до тих пір, допоки не буде конкретного рішення щодо нашої проблеми, щодо нашого питання. У нас єдина вимога – тільки залишити наш університет незалежним від інших. Однак студенти не впевнені, що достатньо буде страйкувати у Чернівцях. На міському рівні ми зробили все, що могли. Нас почула і облдержадміністрація, і нас почула міська рада. Тут ми зробили все, що могли. Треба думати про подальші дії. Через ситуацію, яка виникла з цим вишем, депутати облради зібрали позачергову комісію з питань освіти, науки, молоді та спорту, де разом із викладачами, ректором і студентами БДФУ, депутатами та представниками департаменту освіти ОДА обговорили це питання. Одним із основних аргументів Олега Шарова щодо об'єднання вишів була економічна вигода. Ви сказали про оптимізацію витрат. Сьогодні ви нас запевнили, що студенти залишаться на своїх державних місцях, викладачі залишаться з своїми роботами. Відповідно, в чому економія? Серед присутніх була й Оксана Палійчук, яка погодилася, що представників вишу погано проінформували і просто поставили перед фактом. Однак вважає, що БДФУ і ЧНУ таки потрібно об'єднати. Але інформаційна кампанія щодо об'єднання неправильна. Це є неправильна організована кампанія, яка зараз трактується як неповага до всіх нас і неповага до людей. Я повторюся, що департамент освіти, як і вся громадськість, як і ви, Володимир Васильовичу, як і все товариство, дізнався про це розпорядження з інтернету. Депутати облради написали листа до Міністерства освіти, в якому підтримали студентів і викладачів БДФУ, а ті пообіцяли, що боротимуться за свій виш і надалі. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.